Так, я чую, як... Як комп'ютери погано? Да, як нам стає трохи погано. Будь-якому... Я думаю, це саме по собі найкраще інтро. Так. Доброго дня, можливо, шановні свідки. Сьогодні ми знову в залі суду. Продовжуємо саджати олігархів. Принаймні, ми намагаємося, але поки що олігархи... Олігархи, да. Я чую лаг, і мені це дуже-дуже не подобається. У будь-якому разі йдемо далі і сподіваємось на краще. З вами Марічка, Таня... Еліс! І Артем. Ура. А також гра, який дуже-дуже погано наразі. 8 вересня, 15.37. А це досі СІЗО, кімната для відвідувань. Я не можу повірити, що минув лише день з першого засідання. Моя справа починається вже завтра. Біл готує пастку для мене. І звісно ж... Боже... І, звісно ж, обвинувачення йому гратиме на руку, Розумовський в тому числі. Мені вчора призначили адвоката. Я відмовився. І у мене є краща ідея. Раці? Пане Раці! О, Марусю. А, чудово, що вони випустили тебе з СІЗО. Тільки зараз так. Дякую. Дякую вам. На жаль, ми трохи помінялись місцями. Що? Ти... Маєш... Ти... Маєш на увазі? Маєш на увазі. Ну, вона не договорила. Тому. Я пояснив Марусі, що сталося. Я не можу в це повірити. Скільки ще людей цей чоловік повинен знищити, щоб бути задоволеним? Моя мати. Моя сестра. А тепер ти. Ах, це зайшло занадто далеко. Пане Рація, будь ласка, скажіть мені. Я щось можу зробити для вас? Ну... Да-да, дівчинці, скільки там 14 років захищаємо нас? Наші варіанти, тобто Маруся захищає нас у суді, Маруся займається лідерством, чи Маруся допомагає нам втекти з тюрми. А я дуже хочу обрати третій варіант, тому що Маруся богославка. Може таки обереш? Я такого не пробувала, бо я взагалі не знаю, що буде. Обираємо найкраще. Так, escape, слухай. Escape! Так, слухай. Добре. Слухай. Я хочу, щоб ти допомогла мені втекти звідси. Ти маєш на увазі... Це... Боже, втеча з в'язниці? Ага. Сьогодні наш єдиний шанс.
Добре. А? Я краще це... Боже, хексов... Що таке хексов? Напильник? Напильник. Типу... Я піду куплю напильник в магазині, поки вони відчинені. Ого, о! І ще це... Боже, вірівка. Мотузка, точно. Це мотузку і машину, щоб втекти на ній. Типу, ти вмієш водити? Завжди. Що? Та я жартую, це був просто жарт. Це не був просто жарт, це вони з... Не... Це розробники побоялися справді зробити нам джейлбрейк, і я протестую проти цього. Вибачте, продовжуємо. Так, вони не захотіли платити своїм художникам, щоб вони малювали складні сцени. Один чувак стоїть. То той чувак, який стоїть, він почув про це втечу, озирнувся на них, і Фелікс не витримав і злився. До речі, задній фон не міняється, що ми сидимо, як вже заручники, що може заручники. Заручники цієї корумпованої системи. Yes! God bless. Тобто фон тупо той самий. Ти будеш читати своє? Та я ж почитала, типу, то ти що? Та я жартував. Проте дякую. Добре знати, що ти на моєму боці. І тут ти не можеш більше нічого зробити для мене в будь-якому разі. Але я не можу просто тут сидіти і робити нічого. Я повинна показати цьому мужику це. Тільки показати? Добре. Тоді приходь завтра на суд. Добре, я буду там. Я їм покажу це. Що значить Маруся Відун? Є. Час плинний, проте злочини вічні. Власне, ситуація погіршилась. Тепер немає часу на довгі ці розборки в суді. Це. З кілька років тому на всі суди покладено ліміт в максимум 3 дні. Майже всі вони закінчуються у перший день, часто з винуватим вердиктом. Я ніколи не думав, що мені доведеться бути на... Боже, чому так погано сьогодні? Що мені самому доведеться бути на лаві підсудним. Підсудних. А справжній вбивця буде стояти за трибуною свідка. Ну що ж, завтра або я, або він. І ось ми дограли до кінця дня, який... Мусили догорати. Знову це типу. Так, кожен наш стрім
дає вам сам кожного разу саме те, за чим ви прийшли минулого разу. У нас стабільність, у нас... Ти маєш на увазі відчуття незавершеності. Так, можливо. Можливо, я це і маю на увазі. Це 9 вересня 9.52. Святошинський районний суд. Це лобі номер 2. А може Київський окружний адміністративний? Які ми ще не пробували. Можливо, половина зали в Святошинському суді, а решта в Київському адміністративному. Мені подобається. Ну, я думаю, це все. Ага. У будь-якому разі, ця справа буде вирішеною сьогодні. А, Грація, дивись! Прокурор Розумовський? Вчора мені подзвонили з офісу окружного прокурора. Мені сказали, що будь-що, що пан Білик скаже сьогодні, мусить бути прийнято за чисту й абсолютну правду. Байдуже, як ти намагатимешся прискіпуватися до його свідчень. Якщо я висловлю протест, я майже впевнений... Я цілком впевнений, що суддя буде на моєму боці. Що то виходить, Білик має і суддю у себе на повідку? То ти кажеш, що я винний, і на цьому все? Я піду на все, щоб отримати той вердикт, який мені потрібен, пане Рація. Будь-що. Чому? Чому? Як ви можете таке скоїти з невинною людиною? Невинною? Як ми можемо про це знати? Я по своєму серцю. Зараз. Винний завжди бреше, намагаючись втекти від відповідальності. Немає жодного способу точно визначити, хто справді винний, а хто ні. Все, що я можу, це переконатися в тому, що кожен звинувачуваний буде визнаний винним. Така моя політика, така... Ну що ж, такий я по життю. Розумовський. Ти змінився. Ти знаєш його? Не сподівайся, що я ставитимусь до тебе якось по-особливому, Фелікс Рація. Фелікс? Ну, суд скоро почнеться. Що? Але зачекай! Твій адвокат ще не прибув. Вони не... Я буду захищати себе. Що?
О, що ж, божечки, почнімо. Дев'яте вересня, 10 ранку, Київський апеляційний суд. Це зала суду номер один. Це. Чи може це все ж таки 10 вересня, 9 ранку? 10 чи 9? Я дуже засмучена, що Еліс не відреагувала. Я вклала усі свої розумові клітини в цей жарт. О боже, я... Вибач, я... Я, в принципі, теж плавлюся, я тому не можу зрозуміти, що відбувається. То скільки годин? Ми... 9. 10. 9. Ой. 9 з половиною. Ой, не чує. Так, а хто... Ой, не чує суддя. Так, Еліс, може то почитаєш за суддю? Якщо... Давайте я почитаю за суддю, щоб не плаватися. Ну, тобто, трошки менше це робити. Зараз я трохи... Отже. Я суддя, і я знаю, як говорити суддівські штуки. Отже, розпочинається суд. Як це називається суд? Типу... Слухання. Судове засідання. Слухання, ось, ну, засідання або щось таке. Окей, слухання буде. Отже, ми розпочинаємо слухання справи містера... Вибачте, пана Фенікса Рації. Фелікса. I'm gonna try again. Значить, у вас, ну, ви ж тут того, у вас є софт? Виріжте це все. Еліс, давайте просто надиктуєш алфавіт, а вони... Просто суддя буде бакалоїдом. Ми розпочинаємо судове засідання зі справи пана Фелікса Рації. Обвинувачення готово, ваша честь. Захист готовий, ваша честь. Пане Раті, ви впевнені, що хочете так це робити? Так, ваша честь. Я буду захищати себе. Я вас зрозумів. Дуже добре. Пане Розумовський, розпочинайте, будь ласка. Оскільки всі деталі цієї справи вже відомі суду, сьогодні ми почуємо свідчення свідка злочину, який було скоєно обвинуваченим. Зрозумів. Обвинувачення може викликати свого свідка. Щось це дуже по маслу пішло. Чому суддя не спитав у Розумовського, чому цей свідок до того не свідчив? Все ніби він і сам знає, чому. Якщо хтось може висловити свій протест щодо цього, то це лише я. Я висловлюю протест. Так. Пане Розумовський, ви мусите дещо пояснити суду. Чому цей свідок не свідчив на суді проти Марусі Відун? Я дуже перепрошую. Пан Білик дуже зайнята людина, та й окрім того, на той час нам здалося, що
думка пані Квітки – це все, що нам знадобиться. Знову ж таки, мої щирі вибачення до суду. Чудово, пане Розумовський. Я дуже ціную вашу витриманість. Ну, чудово. Тепер він отримав шанс повикоблучуватися ні за що. Я хотів би викликати пана Червня Білика. Коли ти Розумовський стаєш голосніше. Ну так. Що я голосніша, то більше у мені сили, впевненості та не знаю, сили, впевненості. Будь ласка, скажіть своє повне ім'я. Та благодаря, дозволите ли ви поінтересуватися номенклатурою моєї персоналії? Я вас вірно розумію? Ваше ім'я? Іменно. Я об этом і говорю. Неужели вас запутала моя ідіоматика? Прошу прощення. Ім'я! О, Jesus. Ці двоє просто чудово пасують одне одному. Что ж, я именуюсь Червень Белый. Впрочем, мои друзья могут называть меня Кот Нуар. No! Це той кроссовер, на який ми не заслуговували, але, власне, і не хотіли його. Поясню, что это, что вы не являетесь моими друзьями. Я являюсь главным, я являюсь главой исполнительного совета, или же, что является более общепринятым именованием, это тоже, президентом корпорации Синева. Чи ви знали жертву, пані Марію Відун? Що ж, на дане утверждение я вынужден ответить негативним ответом. Ні, я не знав її. Чи ви були у готелі «Україна» в ніч убивства? Іменно. І ви бачили вбивство звідти? Зачем ви мені розказуєте? Зачем я буду вам розказувати те, що ви і так знаєте? Дуже добре, пані Білику. Пані? Що? Дуже, вибачте. Дуже добре, пане Білик. Ви можете розпочинати свої свідчення. Якщо я не зможу прискіпатися до свідчень цього чолов'яги, мені кінець. Чому мені завжди здається, що настає кінець світу, а я остання людина, яка може щось зробити? Что ж, мистер адвокат, я надеюсь, вы уже помолились в последний раз. Потому что в ближайшие несколько десятков лет доступ к религиозным учреждениям вам не светит. Це оверкіл. Залиши мене... Залиши мене тут. Залишився на мене, Феліксе.
Чи let him... вона а, каже... let him have it, господи, вона я... каже, хай подавиться. Хай до біса, Фелікс. Свідчення свідка. Свідчення свідка. Что ж, на часах, насколько мне помнится, было 9 часов. 10? 9. 10? 9. Білик аж перейшов на українську. Да. Читай до кінця. Я... По... Да. Я занимался визуальным восприятием информации. Что ж, впрочем, можно сказать, что я читал у газеты, у окна несколько газет. И тут я услышал, что снаружи происходит какой-то совершеннейший беспорядок. Удивленным. Будучи удивленным, я посмотрел на то, что происходит в здании напротив. И тогда я увидел его. Да, вот его, вот этого вот мужика с прической ежа, который нападал на женщину с длинными волосами. Конечно же, не стоит даже сомневаться в том, что этим человеком был никем иным, как вы, господин адвокат. Я немедленно позвонил моей секретарше. Мабуть, покликав, бо вона ж була в тій самій кімнаті. Прошу прощения, запутался, господин судья. Я немедленно позвал к окну мою секретаршу Марту, она тоже была крайне поражена увиденным. И жертва, она пыталась убежать, но вы за ней погнались. Затем было какое-то ужасное столкновение, и все закончилось. А, це Еліс читає, господи боже. А, Еліс. Розбудіть суддю, пане присутній. А, у мене, вибачте, я ткнула в mute. Кнопку м'ют випадково. Окей. Якщо все справді сталося так, як описує свідок, то, боюся, нам доведеться визнати провину підсудного. Що ж, дуже добре. Підсудний, тобто я маю на увазі пане Рація. Ваш перехресний допит, будь ласка. Так, ваша честь. Перехресний допит, свідчення свідка. Так, читаємо все наново, чи... Ну, давай читаємо все наново. Давай. Что ж, на часах, насколько мне помнится, было 9 часов вечера. Пожалуйста, давайте снова не начинать этот день. Так. Так, мы... Я имею в виду, что было 9, а не 10. Так, ну... Можемо натиснути на це і... Заждіть, но! Чи ж це все-таки 10? Як ви знаєте, котра година була? Потому що я завжди абсопозитивно-лютно уверен в том, що я воспринимаю в качестві візуальної інформації. Ні-ні-ні, Ютак, ти так просто не викрутишся з цього. Тож, ви столь недовірчивий і скептичний, господин адвокат. І, як там правильно назвати старшу,
В общем, да, госпожа Квитка заказала сервис в номер в 9 часов вечера. И печальное событие случилось как раз после того, как этот сервис прибыл. Хм. Пані Квітка сказала те саме, що ж. Далі пресуємо, бо у нас ніби немає жодних. Пресуємо далі. Правда, коридорний, який приносив каву, бачив пані Квітку. Проте, за його свідченнями, вас тоді не було з нею. Це все, що вас беспокоїло? Ха. Госпожа Квітка отримала свій кофе в цільній комнаті. Звісно, цей коридорний не мог мене бачити. Ведь, наскільки мені відомо, у него нету рентгеновского зрения. Скажіть, будь ласка, чим ви займались в той час? Я займався восприятием визуальной информации. Ну, впрочем, можно для вас сказать, что я просто читал у окна газету. Так, що там у нас є серед наших доказів? Розмова. Статуя. Так, здається. Я знаю, що нам робити. Можеш не читати усе зараз, в принципі, воно повторюється тому. Да, в общем, я дальше услышал, как снаружи происходил какой-то беспорядок. Удивление. Ну, так, я ж кажу, що можеш не читати. Не читати, тобто. Зрозумів. Так, я пересую на фразі про те, що жертва, типу, тікала. Жертва тікала. Заждітно! Можете описати це детальніше? Я думаю, нам варто знати усе, що сталося. Звісно. Компренде, я розумію. Ви напали на жертву, а потім ви побіжали наліво. Догнали її. І забили насмерть. Ви впевнені? Как ви знаєте, я, як завжди, абсопозитивно, лютно уверен. Суддя. Еріс, ти знову... Ваша честь. Наша честь, вона... Я так розумію. Судді, мені... завжди засипає просто, хто б за нього не говорить. Це канон. Знаєте, так. Крізь усіх виконавців цієї ролі дещо завжди лишалось незмінним. Його голос міняється, бо суди міняються. Але
сама сутність залишається такою ж. І це, ну, насправді, я б сказала, ну, це, звісно, моя провина, що я тут залипаю, але насправді, а якщо, ну, хтось знає, як суддя зазвичай поводиться в цьому суді, мені здається, що все це просто чудово відображає його особистість. Бо це за собою, він кожного разу просто такий, а? Винний, справді винний? Що? Убивця когось вбив? Тому, окей, отже. Тоді, можливо, ви могли б трохи змінити свої свідчення, щоб вони відображали ці нові деталі. Хорошо. Тоді мої показання такі, жертва побіжала на ліг. І так далі. Так, ну, я протестую з цим, маючи на руках те, що сказала Марта. Протестую! Заждітно! Пане Білик, та ви вирили яму, в яку потрапили самі. Да ну! Ви сказали, що жертва побігла ліворуч. Проте це прямо суперечить тому, що сказала пані Квітка. Вона ясно і чітко сказала, що жертва побігла праворуч. Дуже просто. Ви просто його неправильно розслышали. Я так не думаю. Подивіться на план квартири. Убивця був тут. А жертва була тут. Якщо б вона побігла ліворуч, так як ви кажете, вона б загнала себе у глухий кут. Ну, так. Чи вам не здається, що це якось дивно? Очень загадочно. Я правда видел, как она побежала налево. Точно видел. Феликсе, подивись на його обличчя. Я думаю, що він бреше про це. Правда. Можливо, він справді бачив, як вона побігла ліворуч. Тож він бачив убивство. Заждіть. Ваша честь. Ваша честь, добре. Ваша честь. Я взагалі весь цей час читала свої репліки, але може знову виявився мікрофон відключений, тому зробимо просто вигляд, що суддя знову просто не розуміє, якого біса відбувається, як він тут опинився. Пане Раці. Так, ваша честь. Отже, пані Квітка стверджувала праворуч, а пан Білик – ліворуч. Чи ви можете пояснити цю розбіжність для суду? Вони насправді обоє кажуть правду. Вперше. Я дуже сумніваюсь. Чи, радше, це жодним чином не пояснює нам суперечності? Ну, є один
сценарій, за яким між цими свідченнями немає жодних суперечностей. Що? Звісно ж, свідок не спостерігав за злочином з вікна готелю. Пане Раті, що ви маєте на увазі? Так, що ви маєте на увазі, він не бачив злочин з вікна готелю. Якщо він був не в готелі, то де він, по-вашому, був? Звісно ж, в офісі компанії «Відун та партнери». Якщо бути зовсім точним, він стояв там. Час... Так, я показую суду, де пан стояв. Ось. Я забула, як ми переклали TXZ, здається. Викусіть. Професійна лексика професійних адвокатів. Так. Ось де він був. Дивіться. Коли жертва побігла до дверей, якщо він дивився звідси, то він... то йому б здалося, що вона побігла ліворуч. Прошу. Ці ваші жарти зараз зовсім недоречні. Саме там стояв убивця. Тиша у суді. Я закликаю до тиші. Будь-хто, хто порушує... Будь-хто, хто порушує порядок у суді, буде обвинувачений у неповазі до суду. Пан Мураті, то що ж ви пропонуєте? Ах ти ж прахіндій! Протестую! Це те, що пропонує захист, цілком перекручує правду, ваша честь. Я з вами згоден. Ці звинувачення справді здаються досить притягнутими. Господин адвокат, ви нас так хорошо розвлікаєте. Та що тепер, він сміється? Что ж, благодаря комедийности этого момента, я даже кое-что вспомнил. Что ж, господин судья, мне кажется, я был недостаточно четок в своих показаниях, за это я приношу извинения. Господин судья, возможно ли мне еще раз дать свои показания? Дуже добре. Ми готові почути ваші доповнені свідчення. Щасти. Ти не можеш так просто перебрехати все. Друже, я не знаю. Боже. Свідчення свідка. Вона побігла ліворуч. Что ж, когда я сказал, что она пошла налево, я имел в виду, что она мне изменила. Нет. Когда я сказал, что она пошла налево, я имел в виду, что она внезапно приняла коммунистические взгляды и начала петь... Нет, все равно не так. Когда я сказал, что... Прошу прощения.
Когда госпожа Клитка сказала, что она пошла направо, она была права, ну и я был прав. Когда вы напали на девушку, она побежала налево. Затем вы ее брутально ударили, я это увидел. Затем из последних сил она дернулась направо. Вы за ней погнались и нанесли решающий удар. Вот что видела моя... Вот что видела госпожа. Понимаете? Ведь вы ударили ее дважды. Вы что, не помните, господин адвокат? Ну, це дійсно схоже на правду. А, чи будете ви проводити перехресний допит щодо свідчень свідка? Звісно, що я буду. Тобто, ну, так, ваша честь. Перехресний допит. Вона побігла ліворуч. Так. Я читаю? Та ні, можеш не читати. Окей. Okay. Так. Я сказал, что она побежала налево, я имел в виду, что она стала радикальной феминисткой и объявила... Пану Білку, я прошу вас тримати себе в руках. Добре, ваша честь. О, українська навіть! Так. Здається, у нас було написано... Так, але... Де це було написано? Ну... Дочь не так. А не... Ну, в отопсі? Да. Що ж... Окей. Ми протестуємо з репортом про отопсі. Протестую! Пане Білик! Але жертва померла від одного удару. Що ви можете сказати про це? Тепер я можу бити його, поки він на землі. Пане Білик, хіба ж не ви казали суду, що ви були якось ви там сказали, але що ви цілком були впевнені? Так, тоді. Що, я роздержуся, щоб сказати правду. Ваша честь. Якщо ви прошу попросити свідка про нові свідчення. Протестую. Свідок очевидно заплутаний, ваша честь. Я прошу про перерву в 10 хвилин. Так, так, звісно. Протестую. Пан свідок заплутався, тому що він бреше. Я дуже сильно прошу, щоб перерви не було, ваша честь. Натовп. Так, ми хочемо... Ми це справедливість! Засудіть його! Судю на мене. Ганьба! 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 Ваша честь. Що ж, дуже добре. Якщо свідок не буде проти дати нам більш точні свідчення... Ха!
Люди на моєму боці. Цього разу ти не викрутишся, Білик. Пане Білик? Хорошо. Свідчення свідка, два свідчення. Ну, короче, все было вот так вот четко. Я смотрел в другое окно на самом деле, и та хреновина свалилась. Потом тут же в следующий момент я увидел, как эта Мария побежала налево. Потом этот убийца, ты на нее напал, но она увернулась. И потом она развернулась и побежала к двери. А потом ты ее прикончил со всей силы одним ударом. Хрена по черепу. Угу. Ну, дійсно, хренак. Що ж, дуже добре. Ви можете розпочати перехресний допит. Господин, ваша честь, господин судья, у меня живот болит, меня, возможно, отравили. Действительно нужен перерыв, начальник, господин судья. Перетерпиш. Все майже добігає кінця. Так. Я тисну на першу репліку. Заждіть-но! Ви чули, що та річ впала? Яка саме та річ? Ну, от та от штука. Этот, как его, стеклянный торшер? Так, справді уламки торшеру були знайдені на місці злочину. Елікс! Чи не здається тобі щось не так? Із цим свідченням. Ну, що щось не так. Ну, так, певно, щось не так. Так, це щось не так, я натисну сильніше. Пане Білик! Да, что, чего вам еще? Вы кажете, что вы бачили скляный торшер? Ну да. То змените свои свідчення, щоб відповідно. Да, хорошо. Свідок має передивитися свої свідчення. Звісно, звісно. Час. Так, і так, да. Коли я посмотрел то окно, я увидел, що на полу лежав стеклянний торшер. Так. Так, щось воно трохи лагає знову. Окей. Але. Так. Ну, я презентую залишки скла. Протестую! О Боже. Пане Білик. Ви б аж ніяк не могли побачити торшер.
Чого? В смислі, які мови? Чому ні? Тому що він розбився на дрібні шматочки, коли впав. Так, можна секунду? Секунду. Так, мій зв'язок нормальний. Запис іде. Так. Ніби трохи відійшло, окей. Якби ви побачили лише ці уламки, ви б ні за що не могли знати, що це був торшер. Тож скажіть, коли саме ви бачили, що це лампа? Відповідайте на питання. Угу. Разве это не очевидно? Я увидел торшер перед тем, как он упал. Тоді ви бачили його до того, як на жертву напали? Верно. Ведь это никаких, собственно, но проблема, если так. Видел. Я б сказав, що проблема досить велика. І яка ще проблема? Пане Білик. Так, зараз. Давайте розберемося в усьому по порядку. Ви побачили торшер з вікна готелю. До того, як вбивство сталося. Вірно. Абсолютно іменно так. Це неопровержимо, определенно і абсолютно неоспоримо. Ні, це неможливо. Ви не могли б побачити лампу. Пан суддя? Що? Чому б він не міг? У вас, чи є у вас докази, пане Рація? У мене є ваша честь. Людина в готелі не могла б побачити торшер до того, як він впав. Так. Ну так, бо він стояв у кутку. Так. Викусіть. Лише погляньте на це. Ваша честь, ви дивитесь? Ваша честь, я показую вам план. Ах, план! Я зрозумів, це план будівлі, у яких сталося вбивство, чи не так? Так, ваша честь. А тепер погляньте. Якби ви дивились на офіс через вікно, ось що ви могли б побачити. Ну? Зверніть увагу на те, що лампа аж ніяк не стоїть в просторі, який видимий з вікна. Ну, пане Білик, що ви на це скажете?
Фу. Это просто глупости все-таки. Пане Білик, якщо ви були у готелі «Україна», як ви кажете, ви б нізащо не змогли побачити торшер до того, як він впав. Насправді, ви б не могли побачити його навіть після того, як він упав. Тому що ви б нізащо не могли розпізнати торшер у зламаних дрібних уламках. То коли ж ви його побачили, пане Білик? Певно, саме в ту мить, коли він упав. І єдине місце, де ви б могли його побачити, було в самому офісі фірми пані Марії. Іншими словами, ви були на місці злочину саме тоді, коли сталося вбивство. Пане Білик? Пане Білик? Це ви зробили, чи не так? Господин судья. Я... Я в том, что госпожа Мария... Схоже, що ми скоро отримаємо наш вердикт. Протестую! Досить уже цих ігор, Фелікс Рація. Що? Я й забув про Розумовського. Пане Білик. Я думаю, що час настав. Вам варто зізнатися в своєму злочині зараз. Що? Я сказав, вам варто зізнатися в своєму злочині. Власне... Зізнатися, що ви були тим, хто встановив прослуховування. Прослуховування? Тиша! Тиша в суді! Пане Розумовський! У мене запутався язик. Пане Розумовський, будь ласка, поясніть нам, що ви маєте на увазі. Як це шановні учасники засідання. Пан Білик дуже розгублений наразі. Дозвольте мені пояснити. Мені дуже не подобається те, як він говорить. Як ви знаєте, пан Білик, президент Синеву. Він наказав своїй секретарці, пані Марті Квіці, встановити прослуховування за юридичною фірмою пані Відун. І яке це має, який це має стосунок до... Ваша честь, питання в тому,
коли це прослуховування встановили і ким саме? Та ні! Пан Білик. Щоб встановити цю прослушку, ви вдерлися в офіс пані Відун. Чи я не помиляюся? Да, іменно так. Ти абсолютно прав, Мішаня. Ой. Да. Да, чтобы установить прослушку, я как раз проник в офис адвокатской компании Ведуны компании. И вот тогда-то я увидел этот чертов торшер. Я трохи заплутався. Мабуть, ви б не заплуталися, якби не спали половину справи, ваша честь. Ти дійсно це кажеш, або це у тебе в голові? Це, я думаю, у нього в голові, бо він ще хоче трохи жити. Він отак не в найкращій ситуації у своєму житті. Перепрошую, але для мене це все трохи заплутано звучить. Пане Розумовський, будь ласка, поясніть це все для суду якось зрозуміліше. З радістю, ваша честь. Фелікс Рація дуже чітко окреслив свою позицію. Він визначив, що пан Білик знав, впізнав торшер, який був в офісі. І він довів, що пан Білик міг його бачити лише в один проміжок часу. Безпосередньо у момент убивства. І через це пан Рація хоче переконати нас, що пан Білик і був убивцею. Розумію вас. Проте. Зараз. Ми маємо задоведений факт, що пан Білик був в офісі задовго до того, як вбивство сталося. Тоді, коли він встановлював прослуховування. Він запросто міг побачити торшер тоді. І тому, таким чином, теорія пана Рації врешті виявляється лише сконструйованим з нічого конструктом. Господин суд, у меня есть анекдот. Иду как-то в Дерида, мимо стены, а на ней нарисовано... Да, ладно, извините. Пане Білик, не крадіть моїх анекдотів. І так, я взяла перерву в півхвилини, щоб вигадати цей переклад, тому пробачте. Нічого. Так, ваша честь. Пане Білик, прошу вас дати свідчення щодо прослуховування. Хорошо, зробимо. Я... мені погано.
нам всім погано. Свідка, прослуховування. В общем, я... Это было в начале сентября, и я перевернул календарь и увидел, что на нем треть. Это было за неделю только. Йоу! Йоу! Я проник в офис адвокатской конторы видимой компании. Конечно, я это сделал для того, чтобы дать цели связанности. И тогда-то и увидел этот чёртов торшер. Отже, вы побачили торшер за ніч, або у попередню ніч перед... Просто перед, до ночі. Перед, до. Так. Отже, ви побачили торшер ще до ночі вбивства. І саме так ви змогли зрозуміти, що саме створило такий звук падіння? За звуком, так? Так, да, іменно так. Це вірно. Все зрозуміло. Дуже добре. Пане Раті, ви можете розпочинати перехреслення допиту. Що я взагалі мушу робити зараз? Удачі, Фелікс. Перехресний допит. Прослуховування. Так. Так. Здається, треба все. Тиснути. За секунду я трохи подумаю. Ну, добре, я тисну на перший. Першу фразу. Заждітно. Чи у вас є доказ? Протестую. Пані Марта Квітка знала про подробиці її розмови з пані Віду. Це доводить, що прослуховування було встановлене незадовго до вбивства. Правда. Так. Ну, чи є у нас взагалі щось? Так. Добре, я тисну. Я тисну на другу фразу. Заждітно. То ви справді зайшли в офіс? Чи це була пані Квітка? Протестую. Ці відбитки пальців невизначеної природи були знайдені в офісі Відун та компанія. І вони очевидно належать пану Білику. Як ми добре знаємо Розумовського, він певно вже перевірив ті відбитки. Тепер, пане Білик, розкажіть, чому ви вдерлися до офісу, пані Відун? До речі, мені здається, назва компанії у нас змінюється з Відуни партнери до Відуни компанії. Угу.
Ну, суди змінюються, судді змінюються. Компанії змінюються. У нас між Києвом та Дніпром різниця 9 годин. Що ти хочеш? У нас це просто world building. Так. Це ми визначили, що Фелікс Рація, він на межі Всесвітів, на межі... Всесвіт Фелікса Рації цілком складається з паралельних версій України, які накладаються одне на одну. І таким чином ми перебуваємо водночас всюди і водночас ніде. Угу. Я це говорю, тому що я не впевнена, що зараз робити мені. Я прогортала і випадково закрила перехресний топ. І що тепер? Зараз побачимо. Пане Расіє, ви можете знову почати перехресний топ. Чорт, я не маю нічого, щоб мені могло допомогти. Можливо, я можу блефувати? Я повернулась до перехресного допиту. Оскільки він сам казав блефувати, я буду блефувати, просто тиснути на все. Заждіть-но! Чому саме ви прослуховували телефон пані Марії? Протестую. Ваша честь, це не стосується нинішньої справи. Ви ж знаєте, що Сінєво, в чому наш бізнес? Ми займаємося аналізом, аналітичне агентство. У нас є обов'язаність захищати конфіденціальність. Останнє. Заждіть-но! Чому ви взагалі помітили щось настільки базове, як торшер? Базове? Этот торшер зроблений цілком із стекла. Мне кажется, он очень даже стильный. Так как я ценитель искусств высоких и прочих, этот торшер оказал на меня неизгладимое. Ведь вещь такой неземно прекрасной красоты заслуживает определенного внимания, не так? Вот и все. Черт. Я не можу ніяк тиснути. Так, це те, що я випадково прочитала до того. Але що, власне, нам лишається? Просто тисни далі. Тільки не кажіть, що це і все. Я боюся, далі ви не підете, пане Рації. Час настав вам визнати свою поразку. Ви билися з честю. Я аж ніяк не збираюся терпіти це більше. Пане Раті, ви складаєте руки? Так, ваша честь. Феліксе. Феліксе, я тут.
Я впізнаю цей голос. А? Марія? Не здавайся, Феліксе, ніколи. Ага. Марія. Я впав. Все, кінець. Це тобі кінець. Заграла Мегаловань. Парапапап. Де я? Мертва. А, це кімната очікувань. Що сталося? О, точно. Я програв суд. Я почав бачити галюцинації. О, нарешті ти прокинувся. Тебе навіть вчорашній шторм не розбудив. Це правда це. Намагався перетнути кордон і треба мені просто засади, що не так. Продовжуйте. А? Гей, Феліксе. Га? Чому так вітаюся зі старими друзями? Феліксе, подивися, будь ласка, на мене. Ти? Маруся? Ти серйозно не знав, що у жінок родини Відун сильні паранормальні здібності? Коли там в суді ти прийняв свою поразку, здається, це стало таким шоком, що у Марусі відкрилися її справжні здібності. А, то Маруся передає... Це просто можеш мені повірити, тому що іноді я в ті години ночі читаю шизотеричні форуми. Це називається ченелінг. То ми просто перекладаємо як це як ченелінг. Вони всі перекладаються як ченелінг. Ченелінг, окей. То Маруся ченелить тебе, Марія. Саме так. Саме так. Я Маруся, але я також Марія. І зараз я хочу, щоб ти мене просто послухав, Фелікс. Маруся так і не здалася, і ти теж не можеш. Я тут саме для того, щоб нагадати тобі про це. А? Але... У нас так вже багато часу, Феніксе. Тому слухай. Власне, ти вже виграв. А? Серед твоїх доказів ще є той чек, чи не так? А, так, є. А, той, на якому ти написала Маруся? Що? Феліксе, це написав Білик, а не я. А, то що мені з ним робити? Подивися на чек з переднього боку. А, переднього? А, це просто чек. А, схоже, він з... Леруа Марлену. Леруа... Я хотіла сказати... Ікей, окей, Леруа Марлену. У нас немає Ікей! А наша адаптація не адаптація. Я хотіла сказати Юск, але потім Таня сказала Ікея, і тому... Юск, Ікея, Леруа Марлен. Все три в одному.
Я хотів сказати центральний універмаг. Тебе центральний універмаг. У нього є і юзкий кей, і Леруа Мерле. Так, 1000 – це 1000. 1000 гривень, що ж... я не знаю. Дешево, мабуть, як на лампу, але окей. Продукт... Everything is fine. Скляний торшер. Куплено 4 вересня. 4 вересня. Саме так, Феріксе. Я придбала той торшер за день до того, як мене убили. Тепер, що сказав у своїх свідченнях Білик? Білик, можеш прочитати своє свідчення? А, да. Я сказав, що це було в початку сентября. Я перевернув календарь 23-го, але між 24-м ще неділя, тому я забув на сайті. Що? Ну как же? Это же, вы что, не знаете? Это же традиция, когда в календаре делают перерыв, чтобы там кастрюля, бин, ну, вы же знаете. О май гад. Він побачив цей торшер за тиждень до вбивства. Він так сказав. Ой, бачиш? Так, здається, суд вже збирається повертатися до зали. Іди і зроби це, Феліксе. Ти знаєш, що ти ні в чому не винен. Тобі просто треба це довести. Ваша рація. Так, чек оновлено в протоколі суду. Дев'яте вересня, 13-16, там, Полтавський районний суд. Ми вже навіть не в Києві. Ми давно не в Києві, мені стає. Зала суду номер один, ой, залу, да. Суд продовжує слухання справи пана Фелікса Рації. Пане Рація, ви в порядку? Так, пробачте, ваша честь. Тепер я цілком у порядку. Дуже добре. Тоді продовжуємо з місця, де ми зупинилися. Ваша честь. Нам немає до чого повертатися. Перехресний допит пана Білика завершився. Все, що нам лишилося тепер, це оголосити вирок пану Феліксу Рації. Ваша честь. Будь ласка, дайте мені ще один шанс. Я обіцяю, це останній раз, що я вас про щось проситиму. Але, справді, як і зазначив пан Розумовський, суд вже більш-менш завершено. Пане Розумовський, що ви можете сказати з цього приводу? Я можу сказати, ну що ж, дамо пану Феліксу Рації його останній шанс.
Що ж, дуже добре. Ви можете розпочати перехресний допит. Так. Ну, на щастя, Марія нам розжувала все досить ясно. Мені подобається, що усім знадобилось виклик духа просто заради того, щоб подивитися на іншу сторону чека. Ну, я вважаю, що це просто нам доводить ще один раз важливість альтернативної думки. Тобто, насправді, це глибокий соціальний коментар. Про те, що попри всі наші розбіжності, наприклад, хтось із нас живий, а когось вже вбили, нам потрібно дослухатися одне до одного. Маєш рацію. Ні, ти маєш рацію. Протестую. Ні. Ні, ти маєш рацію. No, you. Погляньте на це. Бачите слово Маруся, написане кров'ю? Вау, то ти стараєшся зі своїх останніх сил. Аж ніяк. Давайте погляньмо на іншу сторону цього чека. Іншу сторону? Ваша честь. Прошу, скажіть суду, що написано на іншому боці. Що ж, скляний торшер і дата покупки. Що ж, це за день до вбивства. От бачите, пане Білик. Тож, коли ви ніби... так... Я тут? Артем відключався, але вже повернувся. Окей. Треба не забути це вирізати потім. Коли ви нібито вдерлися в офіс компанії «Відун та партнери» на початку вересня, там не могло бути жодного торшеру. Ну, пане Білик. А з цього ви не виберетесь, чи не так? Ну ні, це невозможно достижимо. Та він, схоже, втрачає своє лице. Ну, ваша честь. Я розумію, що зараз на вас дуже тиснуть. Проте я думаю, ви погодитесь, що ви не можете визнати мене винним за таких обставин. Дуже добре. Що ж, тоді на цьому послуховування... Протестую! Вибачте, я сказав послуховування, але я вдало на окрі. Не так швидко, Фелікс Рація. Ну як не так швидко? He got a cold fast. А? Що? Та як він... Як він збирається викрутитися з цього? О, заждіть, я забув. Це Розумовський.
В тому, що каже захист, є певна доля логіки. Але ми не маємо жодного чіткого доказу, що Фелікс Рація невинний. А тобто? Так, я попрошу не відпускати Фелікса Рацію принаймні на один день. Нам потрібно більше часу на те, щоб розібратися у цій справі. Ще? Що? У чому ще розбиратися? Це ж не буде ще один із тих оновлених звітів про Ростен. Та він просто вигадує собі докази по ходу справи. Це дуже погано. Я протестую. Вина пана Білика очевидна. У нас немає причин і надалі продовжувати цей суд. Ну, пане Розумовський. Якщо хтось і кликатиме... якщо хтось і звинувачуватиме пана Білика, то це... будемо ми, прокуратура. Мені потрібен щонайменше день для того, щоб розібратися, чи є в хоч в якійсь із цих теорій якийсь фактаж. Я просто королева перекладу. Все нормально. Це дуже... Мене під час першого стріму взагалі назвали перекладачем з 90-х, тому... Я вас зрозумів. Протест відхилено. Що? Завершення слухання справи пана Рації, пана Фелікса Рації, буде відкладено до завтра. Ні. Та... А, але ж хто знає, що трапиться до того часу? Боже. Розумовський точно щось вигадає, чи знайде, чи... Боже. І після того, як Марія з'явилася, щоб допомогти мені... Господин судья, я свободен? Могу йти? Так, звісно. Дуже дякуємо вам за ваш час. Свідок має залишитися. Марія? Прочитай вголос цю нотатку. А, Фелікса. Оу. А, Фелікса. А, боже. Прочитай вголос цю нотатку. Просто от... seamless. Ніхто б ніколи не міг сказати, що ми читаємо зі сценарію. Що ви читаєте зі сценарію, принаймні. Навіть ті, які знають, що ви читаєте зі сценарію. Все одно ставлять під сумнів свої знання цього факту.
Марія? Що це? Уву. Ну! Так, я пропоную забанити Артема взагалі, в принципі. Ну, зараз Артема посадять. А, це дуже добре, пойму, вже час іти, мені здається. За такі жарти. Так. Стоп, яке посадять? Спойлер, вам доведеться його вирізати. Ну, все йде до і того, я дуже прошу вирізати Артемове увор. Добре, хоч не вирізати Артема, в принципі. Так, цим я займуся самостійно, Артем. Ваша честь, якщо дозволите... А ви сьогодні непогано тримаєтесь, пане Раті. Звісно, адже моє життя залежить від цього. У мене є дещо, що я хотів би зачитати перед судом. Викусіть. Та нотатка, яку Марія дала мені, це був список імен. Багато з них здавалися надзвичайно знайомими. Люди в банківській сфері, відомі знаменитості. Відомі знаменитості. А також деякі невідомі знаменитості. А тоді це сталося. Там в списку щось типу, там, Єрмак, там, це, Андрій Богдан, Разумков, да? Уф. Хватит. Остановитесь! Прекратите. Пожалуйста, остановитесь. Извините, я подумал, что это сценарий из другого аниме. Пожалуйста, остановите его. Как у вас оказался этот список? Пан Білик. Визнайте свою провину. Саме тут і саме зараз. Інакше цей перелік потрапить до рук преси. Ну, тут і так преса сидить, вон за зал відкритий. Ну... Я признаюсь. Так і є, я признаюсь. Я це зробив. Я вдарив статуєткою і мислитель. Так і є. І що ви мене тепер за це посадите? Справу закрито, ваша честь. Ну, що ж, я вже не бачу причин продовжувати це слухання. Пане Раці? Так, ваша честь. І ви знову це зробили. Це була дуже натхненна... Це був дуже натхнений зап. За! Я хочу тут лобу. Хочете, будь ласка. Я не знаю, ми тут 2 години, здається, вони всі просто... Це у мене катарсис. Пане Ракція, ви зробили це знову. Це був дуже натхненний захист. А, так, ваша честь. Я думаю... Стоп, спокійно, там каламбур, ми все переробляємо. Все витерти, все зробити заново. Дивіться, російською мовою є злоборний, або хатворонний.
Оооо! Дім, я думаю, що Артема можна вибачити, в принципі, за все. Ага, отже, у вас... Це так було з твоєї сторони, Еліс, ово. Отже, пане Раті, у вас сьогодні був справжній бойовий дух. А, я думаю, ви... можна і так сказати. А, якби ви знали лише, наскільки бойовий дух був зі мною. Що ж, цей суд оголошує підсудного, тобто сторону, Окей, цей суд оголошує сторону, сторону захисту, тобто підсудного, пана Фелікса Ратію, невинним. На цьому все. Судове засідання завершено. Куди ви мене вводите? Да у мене в связі. Да ви знаєте, хто? Да ви знаєте, хто у мене в кармані? Що ви там? Да не розпускайте руки. Так, 9 вересня. 14.24, Шевченківський районний суд, міста Київ. Ми повернулися до Києва. Ура! Що ж, я думала, що у мене ще колись буде шанс тобі це сказати, але... Але... Вітаю тебе! Тобі дуже пощастило, що я народилася відункою. Мені дуже пощастило, що зі мною була ти і Маруся. Я справді рада, що ти це зробив. Дякую тобі, Феліксе. Ти багато чим ризикував, аби допомогти і мені, і Марусі. Я не забуду цього до кінця свого життя. А життя? Що ж, в будь-якому разі у мене закінчується час. А? Здібності Марусі поки що не такі вже й сильні. Я можу залишатися тут лише ненадовго. А, що? Ні! Я мушу ще так багато сказати. Не хвилюйся. Я певна, що ми ще побачимось. Шефе! Я вже не шеф. Шефине, пробачте. А, я вже не шефиня. Фелікса? Зможеш прийти до офісу сьогодні, скажімо, 9:00? Офісу? Угу, побачимося пізніше. Шефине, Марія! Вона сказала 9 чи 10? Що? 9 вересня, 21.02. Яке вересня? 9. Да, черт. Скільки годин? Зараз 9.14. 10? 9! У Києві чи Дніпрі? Віду не партнери, коротше. Коли я тут, важко не згадувати про ту ніч. Ти прийшов. Марія?
Я не хвилювалася за тебе. А, ну, звісно ж, я прийшов. Ну, що ж. Я голодна, як щодо вареників. Марія? О, Боже, ти повинен був бачити своє обличчя. Марія! Що ти кажеш? Це я, Маруся. Маруся? Що, я схожа на свою сестру? Схожа, та ти була нею. Ну, я можу це використати. О, Фелікс, це піди в магазин і купи мені це вечерю. Марусю, а чому ти тут? Тому що через це. Бачиш? Марія написала мені листа. Попіклуйся про Фелікса за мене. Попіклуйся, ага. Вона має на увазі офіс, офіс. Ти же ж повинен допомогти з новим рація і партнери. Рація і партнери. Юридичні партнери. Ну, очевидно, це були духи, з якими говорила Марія. А тепер це духи, з якими говорить Маруся. Юридичний офіс був, так? Це юридична фірма. Агентство чи агентство? Фірма. Фірма, окей. Юридична фірма «Рація і партнери». І хто ж як не я? Маруся Відун. На голові. Речі. Боже, зараз репортинг по YouTube. Вступаю на посаду. Маруся Відун вступає на посаду. Зачекайте з хвилинку. Це... З іншого боку. Давайте Let's Make It Casual разом, це не типу... Ні, я про Second Thought. Типу, з іншого боку. А, з іншого боку. Давайте зробимо... Типу, простіше. Угу. Йо! Так. Ой! Лікс. Ой! Лікс. Так, Нік, Лікс, що ли виходить? Лікс? Лікс? Артем уже обзивав нас Ліксом, тому... Ага, окей, хай буде Лікс. Лікс. Артем, коли він був у тілі Льоні Попенка. А, окей. Просто акторська гра була настільки великою, що це була не акторська гра, це справді був Артем у тілі Льоні Попенко. Це був ченелінг. Це був ченнелінг. Ми не знаємо, як ця хрінь називається. Гей, Лікс, Марія тут, типу, готовий. Що? Ближче до мікрофону. Що, мене погано чути? Ну, ну, добре. Тебе завжди погано чути, тому що ти далеко від мікрофону. Гей, Лікс, Марія тут. І не Марія звай. Маруся! Гей, Лікс, Маруся тут, готова до творіння бізнесу. О, Jesus. Ти не заперечуєш кликати тебе Лікс? Це гарне ім'я! Марія б сказала, що твій друг... типу Марія сказала, що твій друг Льоня кличе тебе так. Лікс. Ти знаєш, що це означає? Ми партнери. Ти знаєш, якщо подумати про це... Це... Маруся винна в тому, що я тепер тут. Проте,
Якби не вона, то я би був би, певно, в тюрмі. Рація та партнери. Звучить. Так. Дякую тобі, Марусю. Марія, твої прощальні слова. Щасти, Феліксе. Я завжди буду поруч. Завжди буду дивитися за тобою. Так, добре, Ліксу, давай зробимо це. Що? Ці вареники, дурнику вареники. Тут неподалік є позата хата. Єс! Давай, це... Не витрачай час. А, добре, зачекай. І... Пані та панове, ми нарешті закінчили цей другий епізод. Дякую усім, хто був з нами сьогодні. А сьогодні з нами були. Марічка Панфьорова як Фелікс Рація та Михайло Розумовський. Маруся Відун як Маруся Відун. Я не чула, про що ви говорили, бо в мене Discord вибув. Маруся Відун як Маруся Відун. Тетяна Панфьорова як Маруся Відун. І іноді суддя. Час від часу. Здається. Час від часу суддя. А також час і місце дії. Так. Еліс Честер. І іноді суддя. Тебе вибило, коли ти сказала Марта Квітка. Скажи ще раз. Марта Квітка. І Артем. І також тут був Артем. В ролі Червня Білика, директора компанії Синева, а також адвоката Марка Велета, а також Льоні Попенко, а також детектива Нікодима Шпорки, а також Деся Коридорна. Так. А також з нами був Кай, якого зараз тут немає, але який теж... У ролі трохи судді. Судді. Так. Ми усі були трохи суддя. Кожному з нас є трохи судді. І в цьому судді є трохи кожного, крім Марічки. Тому що вона не читала за суддю. Я займалася тим, що я будила суддю. Марічка Панфьорова, особистий будильник судді. Всім дякую. І хочу наостанок побажати нашим слухачам не судіть та не судимі будуть. Амінь. Амінь. Марічко, дуже дякую, що запросила. Була рада тут з вами бути. До побачення. Всім бувайте.